На вчорашній день це було десь, може, часа 4-5. Приїжджали, ну, верні, прилітали сюди снаряди. Ну, не рядом, десь, може, кілометр-два звідси. Було дуже гучно, вікна тряслися, двері відкривалися, тому що, ну, дуже близько було. Прямо у хату прилетів, у контору прилетів. А що за контора? А, уночки, ззаді вас є здання, я можу показати просто. Ну, це лісхоз, лісничество. Сюди було, залетіло теж, ну, тут були, зараз вам покажу. А ніхто не загинув? Ні, ні, ні. На той момент, коли це все було сталося, воно все, всі цілі, всі живі. Слава Богу. Ну, ось очко ми бачимо дирка, отвір у стіні. Ну, там іще є побоїни. Ну, це таке. Це не сильно. Ну, а саме сильніше, це ось очки люди пострадали. У них упав потолок. В одних людей, в других людей. Давай, начальник. Тому що на даний момент людям немає де мешкати. Нема де мешкати їм. Вони мешкають зараз тут. А там на кухні оце ж упало. Оце ж розкос. Причілок. Причілок, да, із кирпича. Оце ж повністю на кухню, і воно ж обвалило. Ми ж будемо лізти, там такі брили, все ж убираємо. Під момент обстрілу мамка була моя, вона зараз у сестри в центрі. Сестра виїхала в Італію, мамку туди переправили. І я кожен вечір бігаю і купляю то ліки, то продукти. Работаю на хлібозаводі. Одну зміну работаю, два дні вдома. І оце отработав, потім біжу сюди, тут поработав, потім біжу на ніч до матері, тому що плаче, переживає. Італія, преся. Звісно, горя наробило. Її, в общем, забрали там знайомі із центру. Забрали і відвезли в квартиру до дочки. Ну, це ж до сестри, до моєї, яка уїхала в Італію. А вона де саме знаходилася в будинку, коли... Якраз на кухні. Оце де обвал. Я прийшов, її не було вже. Мені сообщили, що в мене будинок розвалений. Криші немає, знайомий якраз був. Я ж прибіг срочно сюди. Вона каже, я хотіла закрити квартиру, каже, йти сюди. Я не можу там. Оце як обстріли, вона взагалі в ванні ховається, накривається. Ну, в общем, душевно. Оце я приходжу, вона постійно плаче. Вона хоче тільки додому сюди. І все. Каже, синок, зроби хоч як-небудь, щоб мене назад сюди забрати. І все. Ось так. Пости просто. Витягуємо куди-небудь.